Радіо UA Чикаго. Так, друзі, ви на хвилі радіо UA Чикаго. Усім привіт, мене звати Іван Сабат. І сьогодні до нас в студію прийшов чоловік, який готовий розповісти багато про IT-сфери і діяльності, зокрема, в інтернет-торгівлі та в інтернет-бізнесі. До нас сьогодні завітав Євген Паталяк, керівник з розвитку бізнесу компанії Везом. Привіт, Євген. Доброго дня, дякую за запрошення. Як ваші справи? Все прекрасно, чудово. Клас. Дивіться, ми сьогодні з вами будемо говорити про такі для багатьох важливі теми, тому що з розвитком інтернету, з розвитком IT, бізнес, знаєте, він іде з вулиць, із відкритих магазинів, переходить в онлайн-світ, в інтернет, і є великий розвиток такого прошарку бізнесу, як e-commerce. Це, в двох словах мені поясніть, що це таке, щоб я розумів і щоб розуміли слухачі. Окей, добре. E-commerce або інтернет-комерція, або електронна комерція, як її називають, це, по суті, продаж онлайн послуг або товарів через інтернет. До цього може відноситись не тільки сам по собі інтернет-магазин, як еталон інтернет-комерції, а ще додаткові супутні рішення, такі як логістичні рішення, процесінг оплат, стрімінгові сервіси, продажа якихось нематеріальних речей, таких як електронні книжки, стрімінгові сервіси і так далі. Тобто по підписках, такого плану все? Так, це все інтернет-комерція. Супер. І я пропоную, щоб ми сьогодні з вами поговорили про розвиток e-commerce, про успішні бренди, про вдалі, можливо, і невдалі кейси, і розглянули, чому в декого вдається інтернет-комерція, а хтось робить якісь, можливо, неправильні кроки і не досягає успіху. Про Amazon, Apple і інші поговорити. Тому в мене є декілька питань до вас. Я думаю, що ми з вами якраз знайдемо істину, чому так відбувається. Тому перше питання, напевно, які фактори, на вашу думку, вносять найбільший внесок в успіх брендів у сфері електронної комерції? По суті, можна підсвітити три основні фактори, які дуже сильно впливають на успіх. Перший – це саме зручність користування. Тому що якщо ми щось маємо зручне, ми можемо це рекомендувати, ми це частіше використовуємо, і таким чином це дуже сильно бустить розвиток компанії. Другий – це саме якісний клієнтський сервіс. Тому що все, що тотожно з якістю, все, що відноситься до якісних сервісів, воно дає додатковий якийсь поштовх для того, щоб це використовувати постійно, на постійній основі. І третє – це саме доступність для різних груп користувачів та різних пристроїв, наприклад, мобільні телефони, планшети і так далі, тому що мобільні пристрої зараз дуже сильно війшли в наше життя, і там багато людей взагалі не мають персональних комп'ютерів, да, тому мобільні платформи і можливість використання на мобільних платформах також впливає дуже сильно, дуже позитивно на успішність тих чи інших онлайн-рішень. Я зрозумію, тобто така онлайн-доступність, це теж дуже грає важливу роль. Так, звичайно. Супер. І я так розумію, дуже багато людей зараз пробує розвивати свій інтернет-бізнес. І чи можете ви, як спеціаліст у даній сфері, розповісти, наприклад, про історію одного успішного бренду та якісь ключові моменти стратегії цього бренду і як ці моменти сприяли розвитку, успіху цього бренду? Добре. Візьмемо, наприклад, інтернет-магазин «Ствол». Це велика українська компанія на сьогоднішній день. Вони займаються продажем зброї та різних аксесуарів до зброї. А вони взагалі починали як рітейл, офлайн-рітейл. І коли почалася ця ера інтернету, вони зробили кілька таких проєктів своїх. Був у них спочатку такий сайт «Візитка», а потім інтернет-магазин вже зроблений на «Бітріксі». Але коли вони до нас прийшли, десь 3,5 роки тому, ми повністю переосмислили всю стратегію продажів в інтернеті і зробили для них
по суті, новий e-commerce або інтернет-магазин. Цим проектом займалася наша Вікторія Липська, це один із таких ключових менеджерів в IT-компанії Vezom. І з тих пір ми зробили ще кілька проєктів для цього клієнту і постійно розвиваємо основну платформу, основний інтернет-магазин Ствол.ua. Якщо говорити про то, які фактори впливають на успішність цього онлайн-магазину. Це, по-перше, широкий асортимент і якість товарів, які там представлені. Тому що вони працюють з топовими брендами на планеті, і це безумовно впливає на успішність. А другий – це саме експертний підхід, тому що там працюють досить потужні консультанти, і вони можуть постійно, працюючи з клієнтом, давати рекомендації, і це досить гарно впливає на результативність. І саме інтернет-магазин як платформа, вона є також дуже важливим фактором, тому що там є такий інструментарій, як Amazon Personalize. Це рішення, яке дозволяє персоналізувати пошукову видачу всередині магазину. Тобто, коли ви дивитесь, скролите, по суті, там, стрічку товарів, так, то вам підтягуються ті товари, які ви з більшою вірогідністю можете купити. Тому це також один із важливих факторів. Ну і, звичайно, адаптація до ринку. Ну от буквально сьогодні був на цьому інтернет-магазині, там є такий розділ AR-платформа. Тобто, що таке AR? Да? Це арки, як кажуть в народі. Да? Це, по суті, цей карабін автоматичний американського виробництва. І зараз, в зв'язку з військовими діями в Україні, дуже багато людей купляють аксесуари до них, патрони і так далі. І, по суті, Ствол вивів ці позиції як окремим розділом. І таким чином дає більшу можливість для тих людей, які конкретно шукають під AR-платформу собі товари. Тому, по суті, магазин адаптується під потреби ринку, і це дуже класно. Це дуже важливо для подальшого розвитку компанії. Тому ось ці фактори є дуже важливими, і я думаю, що їх треба підсвітити. Круто, круто. А знаєте, ось ви розповідаєте про успішні кейси, про те, що правильно робить компанія. Проте, знаєте, можливо, ви чули, є такий ефект вижившого, що інколи, коли дивишся за успішними людьми, за тими, хто поборов якісь проблеми, ти не можеш пройти їхній шлях, і потрібно дивитися у зворотньому напрямку. То інколи потрібно подивитися, що невдалого або які неправильні кроки робили ті чи інші компанії, які намагалися розвивати свій електронний бізнес. Тому які, наприклад, уроки можна винести з невдалих стартапів у сфері електронної комерції? Що не так робили люди, які, на жаль, не добилися успіху? Можливо, потрібно вчитися на їхніх помилках? Я думаю, що на ситуацію треба дивитися ширше, не тільки в зв'язку з електронною комерцією, а в цілому, як бізнес в цілому. Перше, це, звичайно, дослідження ринку і взагалі розуміння того, чи є під твій продукт цільова аудиторія зараз, сьогодні. А друге, це очевидно, що фінансове планування, тому що математика чи економіка може, по суті, не сходитись, так, якщо ми говоримо про маржинальність, про кількість грошей, які нам потрібно проінвестувати в лідогенерацію, назвемо це так, то коли математика не сходиться, то тоді взагалі бізнес не є прибутковим, і він не може існувати в довгій перспективі. Ну і, звичайно, гнучкість і адаптація до потреб ринку, що постійно змінюються. Потрібно зважати на те, що ми не живемо в світі, який якоюсь константою, так, постійно світ змінюється, потрібно адаптуватися під ці тенденції, і таким чином бізнес буде еволюціонувати і розвиватися. Тому якщо ми не враховуємо ці три фактори, то є велика вірогідність, що на якомусь етапі цей проект потрібно буде просто закрити. Ось все. Ось ви кажете про те, що закрите, але, наприклад, бізнес – це процес, який потребує наполегливості, інколи терпіння, інколи везіння, інколи ще інших факторів, про які ти не знаєш, поки не починаєш свій бізнес. А чи є приклади, ми поговорили, успішні, неуспішні, а чи є такі, які йдуть далі, і чи можете навести приклади компаній, які змогли, успішно перезапустити або трансформувати свій бізнес після певних невдач і які кроки вони вживали? Чи ці кроки були іншими, ще якимось додатковими?
Так, можу підсвітити буквально кілька кейсів. Ну, наприклад, візьмемо компанію Netflix. Вони продавали, точніше не продавали, а здавали в прокат DVD-диски. Фільми, так, так, фільми вони розпочинали з цього. На DVD-дисках. І хто зараз бачив останній раз якісь DVD-диски, в кого є дисководи, їх, по суті, немає. Тому компанія Netflix, вона ще там на початку 2000-х років, вони зрозуміли, що тенденція йде в онлайн-стрімінгові сервіси, і вони проінвестували свій час, енергію і, звичайно, кошти в те, щоб зробити стрімінговий сервіс. І він став номер один стрімінговим сервісом. А конкуруючі компанії, їх було дуже багато, вони, по суті, пішли з ринку. Оце кейс, коли компанія адаптується під нову тенденцію і робить взагалі півот в іншу сторону, так, взагалі в іншу бізнес-модель. А вони пішли ще далі і ще глибше. Вони почали робити свій контент і монетизувати свій контент. Тому це один із таких, на мій погляд, дуже таких кейсів, які гарно показують цю ситуацію. Інший кейс – це компанія Shopify. Вони, по суті, були інтернет-магазином, який продає обладнання для сноубордингу. Сноубордами займались. Це невеличка компанія з Канади, вони починали там продавати сноуборди і зрозуміли, що немає нормальної платформи для продажів. Вони взяли і зробили свою платформу. Тобто зробили свій інтернет-магазин самостійно. Потім, коли ще це не було мейнстрімом, скажімо так. Коли, не було це мейнстрімом, вони подивилися на результати, зрозуміли, що сама по собі платформа дуже класна. І вони виокремили її в окремий продукт і взагалі змінили вектор роботи своєї компанії з продажів сноубордів на розвиток своєї онлайн-платформи. І, по суті, це зараз є одна із топових онлайн-платформ в світі для інтернет-комерції. Це круто. От ви розповідаєте про історії певних компаній. Я собі згадав, що була ще така компанія, як Kodak, здається. Коли вони були на піку своєї популярності, там були плівки для фотографій, і їм прийшов якийсь бізнесмен і запропонував цифровізацію фотографій. І голова компанії, вони порадилися і сказали, та ви що, ми зараз, наші плівки купують абсолютно всі. Які цифровізації? Наші плівки ще будуть і будуть. І так вийшло, що дійсно фотографія стала цифровою. І компанія пішла, тобто вони не зловили цей момент, коли потрібно трансформуватися і йти далі. 100%. Тому потрібно мати відкритий розум для того, щоб сприймати нові ідеї і нові тенденції ринку. Тому що якщо ми будемо постійно робити те, що робили там 10, 20, 50 років тому, то є вірогідність того, що колись це... Ну і враховуючи сучасні технології, це, ви кажете, 10-20 років, може навіть рік і пів року потрібно інколи ловити на ходу. Ну от і якраз наступне питання, напевно, випливає з цього. Технології розвиваються шаленими темпами. Якщо, наприклад, от говорили про фотографію, ще рік-два тому штучний інтелект створював такі дивні фотографії, зараз штучний інтелект створює фотографії такі, які практично неможливо відрізнити від справжніх. Тому яка роль технології в успіху або невдач проєктів інтернет-комерції? По-перше, технології можуть дуже сильно масштабувати компанію. Коли пропускна здатність, наприклад, кол-центру, вона обмежена кількістю людей, яка сидить в тому кол-центрі, так? То за рахунок технологій ми можемо просто взяти і помножити це на мільйон. Якщо говорити про інші речі, то це адаптивність під нові тенденції та інновативність. Да? Ми можемо за рахунок технологій впроваджувати той же штучний інтелект або автоматизацію тих чи інших процесів і за рахунок цього оптимізувати взагалі видатки на багато речей, таким чином зменшуючи кости, збільшуючи операційну ефективність і за рахунок цього бути більш конкурентними просто на ринку. Ось все.
це круто. Тобто технології можуть допомагати, розвивати і, мені здається, навіть мотивувати, шукати нові шляхи для розвитку бізнесу, тому що ти бачиш, що технології йдуть вперед, а ти там надаєш одні послуги, а конкурент може використовувати технології, і його бізнес рухається далі, і, відповідно, це заставляє більше і більше, думати про розвиток свого бренду. Тому я впевнений, що і ось ваша компанія Везом, це якраз IT-компанія, і вона дає рішення для будь-яких проблем вашого бізнесу. Тому, друзі, якщо ви плануєте розвивати свій інтернет-бізнес, інтернет-комерцію, то я впевнений, що Везом вам цьому допоможе. І ви теж, я впевнений, йдете в ногу з часом, в ногу з технологіями і розвиваєте свою IT-компанію. Так, дякую велике. Йдемо в ногу з технологіями. Хочу сказати на завершення, що дійсно зараз в США тенденції до того, що дуже багато нових e-commerce-рішень починають свій шлях, і в тому числі за рахунок штучного інтелекту ми готові допомогти там, компаніям, які тільки починають, тільки хочуть інвестувати в цю сферу, починаючи там від запчастин для траків і закінчуючи там. Тобто інколи послуги можуть бути такі, що люди можуть навіть і не знати, що ваша компанія може з цим допомогти. 100%. Ось, наприклад, зараз спілкувалися на рахунок e-commerce рішення для питань з імміграції. Тобто є юридична група, яка консультує з питань з імміграції, і ти можеш просто зайти на там веб-сайт, клікнути кнопочку там, не знаю, замовити консультацію, оплатити і такий e-commerce для питань з імміграції. Ну це круто, тому друзі, йдемо у ногу з часом, тим більше ми тут в Америці, де якраз технології розвиваються просто шаленими темпами. Тому, друзі, Везом готові допомогти усім разом. Придумую вже слогани. Дякую. Нагадаю, що у нас тут на радіо UA Chicago в гостях сьогодні був керівник з розвитку бізнесу компанії Везом Євген Пателяк. Дякую вам, Євген, що ви знайшли декілька хвилин і завітали до нас на інтерв'ю. Приходьте ще. Дякую за запрошення. Всім па-па. Радіо UA Chicago.